Без готівки, але зі смартфоном. В маршрутках Дніпра відтепер можна оплатити проїзд через онлайн-банк. Вже кілька років така функція доступна в трамваях та тролейбусах. Та чи в попиті QR-коди в автобусах? З водіями та пасажирами спілкувалась Анастасія Вільхова. Декілька секунд і оплата пройшла. В деяких автобусах Дніпра тепер можна розрахуватися смартфоном. Іван – користувач зі стажем. Розказує, раніше часто їздив на першому трамваї, оплачував онлайн. Тому, коли дізнався, що так тепер можна в автобусі, традиції вирішив не змінювати. Іноді дуже допомагає. Ну, тому що нет налічки, буває часто. Сейчас света нет, снять возможности нет. Сразу можно оплатить карту. Підтримує онлайн-оплату і Даніїл. Послуга для нього теж не нова. В трамваї хлопець постійно з електронним квитком. Я думаю, ми збавляємося повністю від налічності і збавляємо кондуктора від дополнительної роботи. Переводимо все в цифровий вид, що дуже удобно. А от Василь користуватися новими технологіями не поспішає. Мовляв, для цього треба встановлювати спеціальний додаток. Теж по-старому вже звик. Зараз мені незручно. Взагалі, ну, треба поставити програму, мабуть, для того користуватися. Ну, поки в мене такої функції нема, може, колись і буду. Аби пасажири не бігали по салону, в автобусі розмістили з десяток наліпок з QR-кодом. Факт оплати перевірятимуть кондуктори. Їм на поміч маршрутами курсують контролери. Перевіряємо пасажирів всіх, хто бажає, сплачує за QR-кодом, тобто смартфоном. Показує нам квиток, обов'язково потрібно його закомпостувати, заплатив і зразу в тебе квиток є. Не треба бігати за кондуктором шукати, тому що штраф у 20-кратному розмірі, а це 300 гривень. Сплатити можна лише за допомогою додатка «Приват-24», але у застосунок можна додавати і картки інших банків. Пасажир заходить у салон, відкриває застосунок «Приват-24» та сканує QR-код, який розміщений у салоні автобуса. Після чого сплачує за проїзд та компостує квиток у застосунку. Після компостування час дії квитка – 1 година. Обдурити не вдасться. Кожен комунальний автобус має свій бортовий номер. Це 4 цифри, які закріплені за кожним бусом. На екрані відображається бортовий номер автобуса, у якому був придбаний цей квиток. Це допомагає та й водію, та й кондуктору, та й контролеру відрізнити, чи у цьому автобусі був куплений квиток, чи сьогодні він був куплений. Безготівковий рахунок вели на 39 комунальних автобусах. На балансі міста вони з'явилися після влучання російської ракети в приватне автотранспортне підприємство. Тоді допомогу Дніпру надіслали Київ, Рівненщина і Вінниця. Комунальні автобуси курсують на маршрутах номер 101К, 32К, 75К та 109К. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».